В актовій залі головного управління поліції починають збиратися активісти, атовці, рідні загиблих та представники міської влади. Зустріч ініціювали активісти, а поліціянти підтримали бажання людей, адже відкриті до співпраці. Спочатку речник поліції області Юрій Сулаєв розповів, на якому етапі розгляду знаходяться справи. Ці кадри відзняті 30 листопада 2019 року. Невідомі пошкодили інтерактивну дошку в парку Котляревського, спалили волонтерську автівку та пошкодили дошку атовцю Сергію Лимарю. З деталями справи знайомив начальник Полтавського відділу поліції Сергій Бейгул. За його словами, у поліції 4 версії можливих підозрюваних типів осіб. Злочин могли скоїти особи-переселенці, особи у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, особи з психічним розладом або ж з хуліганських мотивів. Працівниками Головного управління національної поліції знято і 134 відеокамери. В ці камери ходять не тільки камери безпечне місце, але і камери з магазинів, підприємств, установ і організації, які знаходяться в районі скоєння даних злочинів. Наразі відпрацьовують камери відеоспостереження та автівки, що проїжджали поруч. За фактами розбиття дошки знайшли свідка, який бачив ймовірного злочинця. За всіма фактами є інформація з камер спостереження. Деталі не розголошують, щоб не зашкодити справі. Інформацію, що дошку в парку пошкодили пострілом, спростували. Направлена на експертизу, проведена трасилична експертиза інтерактивної цієї дошки. Експерти на 100% нам запевнили, що там було розбиття тупим предметом. Було здійснено 6 ударів тупим предметом. На моє запитання, я особисто спілкувався з експертом, щоб розуміти, що таке, який це тупий предмет, що воно може бути. Скоріше всього, вони кажуть, це такий молоток, знаєте, як то, що застосовується при зварюванні. Присутні просили встановити камери у парку Котляревського та біля дошки Сергія Лимаря, щоб акти вандалізму не повторилися. Депутат Полтавської міської ради Вадим Ямщиков пообіцяв зайнятися цим питанням. Поліція також буде розслідувати ситуацію з дошкою. Кошти виділялися на антивандальне покриття чи звичайне скло? І що встановили за фактом? Та яку суму коштів витратили? Якщо хтось володіє інформацією стосовно актів вандалізму та причетних до них, просять повідомляти за номером 102. Анна Ружін, Сергій Сепітий, телеканал «Центральний».